сьогодні, 2 липня, Міжнародний день спортивного журналіста. У зв'язку з цим миколаївські журналісти привітали найбільш досвідченого представника цієї професії на пострадянському просторі Бориса Арова. Зараз Борису Лазаровичу Арову 96. Свою журналістську діяльність почав у далекому 1937 році в Миколаївській обласній газеті «Южна правда». Згодом став військовим кореспондентом, а вже потім почав працювати над спортивною тематикою. І знайшов в спорті картину, як при себе чоловік проявляє во всіх способностях, в тому числі і в спорті. И поэтому я считаю, что спорт – это таких я видел людей, люди с характером, преданные своей профессии, друзьям и, конечно, преданные коллективу спортивному. На этом широком понятии преданные і своєму знам'ю спортивному, а значить і своїй родині. Голова Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів Анатолій Білоножко зазначив, що таких чуйних людей, як Борис Лазарович, годі й шукати. Своєю майстерністю та досвідом він щедро ділився з початківцями. Вражаюче й те, що Борис Агаров досі продовжує писати, проте вже не статті, а спогади про відомих спортсменів, з якими йому доводилося свого часу працювати. Он длительное время в такой популярной газете, как «Советский спорт» работал, он работал на украинском телевидении, его печатали с удовольствием все союзные и украинские газеты, его знаю, любимая газета «Спортивная», которая выходила еще вплоть до 90-х годов. У святковий день Борис Лазарович привітав колег. Каже, головне – любити те, чим займаєшся, тоді все виходитиме. Дай Бог вам, ребята, мої колеги, удач и на старте, и на финише, и на всей дистанции вашего творческого пути. Всегда быть на дистанции, быть в форме и заслуживать аплодисменты читателей, когда читают или зрители слушают ваши репортажи. Помните, что там люди ждут вашего слова. Колектив Миколаївської обласної телерадіокомпанії також приєднується до побажань Бориса Арова і вітає колег-спортивників з професійним святом. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.